Сезон відносного спокою для водіїв автомобілів з іноземною реєстрацією підходить до завершення. Починаючи з 22 серпня 2019 року, їх будуть штрафувати на доволі значні суми. Після вступу в силу нових правил штрафи будуть варіюватися в залежності від тривалості прострочення. Таким чином, сума буде коливатися від 85 до 170 тисяч гривень. Відповідно до законодавства вже будуть притягуватися особи до відповідальності за перевищення строків транзиту та тимчасового ввезення від 20 до 30 днів. Цей штраф буде складати 85 тисяч гривень за перевищення строків, а вже більше 30 днів перевищення цей штраф буде складати 170 тисяч гривень. Тобто штрафи дуже високі. Раніше водіям, які купили авто на іноземній реєстрації, робили знижку. Вони до 22 лютого могли розмитнити автомобіль лише за півціни. Проте зараз діє загальний режим розмитнення авто за повною ставкою. Хтось з водіїв давно з цим змирився, комусь розмитнення б'є по кишені. Розмитненням трошки незадоволені всі, тому що розмитнення завелике. Бажано, щоб було трошки дешевше, тому що воно не є доступним. Тому що якщо за машину платити в Європі 2000 євро і 3000 євро за розмитнення, то я рахую, що це захмарні ціни. Все залежить від автомобіля. Ну, як на мою думку, чуть-чуть можна менше, але в принципі можна миритися і за те, що ми живемо за ці гроші, я ж плачу податки, і кожна людина, хто виш, всі там пенсіонери мають з того, а там за копійки ми не така багата держава, щоб по 200 євро розтаможувати машини. Крім того, що власників автівок на іноземній реєстрації штрафуватимуть, за цим пильно стежитиме патрульна поліція. Згідно законодавчих змін, патрульній поліції також має бути наданий доступ до бази, яка фіксує перетин кордону ввезення цих транспортних засобів на територію України. І патрульна поліція буде мати інформацію щодо термінів ввезення даного автомобіля. Від листопада 2018 року на Тернопільській митниці ДФС розмитнили понад 4 тисячі євроблях, які перебували на території України з порушенням термінів транзиту або тимчасового ввезення.